Насамперед, у фактах інформація з Донецька. Там озброєні невідомі в масках захопили будівлю міської ради. Вони нині всередині. На рукавах у бойовиків пов'язки з написом «Оплот». Мер Донецька Олександр Лук'яненко та інші працівники міської ради залишаються на своїх робочих місцях. Під час захоплення будівлі міськради пострілів не було. Журналістам на місці події загарбники заборонили знімати. У нашого кореспондента Володимира Михайлова відібрали камеру. Володимир зараз на прямому зв'язку зі студією. Володимире, я вас вітаю. Чи все з вами гаразд? Яка ситуація нині у міськраді Донецька? Доброго дня, Настю. Не знаю, чи він добре. На нашу знімальну групу вже вдруге напали. О 10 ранку до міської ради вірвалися озброєні бойовики. Пізніше це виявилися бійці «Оплоту». Разом з ними міліція опір не чинила. Міська рада здалася без опору. Разом з бойовиками до міської ради зайшли знімальні групи іноземних телеканалів. Нас на вході зупинили, п'ятеро людей в масках напали на нас, відібрали камеру. І міліція нападу на нас не перешкоджала, а порадила нас не провокувати терористів. Згодом нам самим вдалося визволити нашу камеру, проте відзняти матеріали диск був знищений. Працівники міської ради з будівлі не евакуювалися. Вони вільно входять і виходять з будівлі. А скільки всього привезти нам? Не знаю. Вони везде стоять. Ті требування, які були озвучені, це є все-таки... законодательной власти, требования к законодательной власти, не к органам местного самоуправления, поэтому пообещали не препятствовать работе исполкома. Мы собираемся работать дальше. Бійці «Оплоту» розташувалися по всіх поверхах. Наразі вони не перешкоджають працівникам. Наразі відомо, що вони вимагають проведення референдуму про федералізацію до президентських виборів. Хочуть призначити цей референдум на 11 травня. На першу годину очікується засідання виконавчого комітету. До «Оплоту» нібито має висунути свої вимоги, чи так воно буде, далі подивимось. Також о 12 годині в небо над Донецьком підняли винищувачі. Вони зробили декілька кіл над міською радою і зникли. Наразі журналісти очікують, що прапор України над міською радою можуть спустити і замість нього підняти або прапор Донецької Народної Республіки, або російський прапор. Також щойно нам стало відомо, що бійці «Оплоту» вже будують барикади з задньої сторони міської ради. Біля міської ради розташовано дитячий майданчик. Мешканці Донецька налякані. Пан Андрій. Да, здравствуйте. Я отрицательно отношусь к этим событиям, потому что построили баррикаду, то, что находятся вооруженные люди рядом буквально с детской площадкой. Здесь никаких каких-то, я считаю, действий никаких никогда не происходило, такой опасности, которая там была. Три недели назад уже те же люди, которые сейчас там построили баррикады, они все время находились возле в одном и том же месте с собаками, которые были без намордников, без поводков тоже. Кем они были? Рядом стояли машины без номерных знаков. На данный момент эти люди уже представляются оплотом, они выстрелить зачем-то эти баррикады, зачем-то находятся с огнестрельным оружием, тоже опять-таки там, хотя, допустим, я это не одобряю. И также, как вы относитесь к происходящему? Ну, я просто как родитель живущих и живущий рядом, наши детки, я просто как мама боюсь, и мне страшно, когда вооруженные люди находятся возле детской площадки, там парк кованых фигур, там зона отдыха горожан прежде всего. Я думаю, у нас есть площадка для боевых действий в городе. Давайте там высказывать каждое свое мнение. Каждое мнение, я думаю, должно быть услышано, но не за счет детской территории. Отже, ми бачимо, що мешканці Донецька налякані, і вони не розуміють таких дій з боку «Оплоту». Настю? Дякую, Володимире. Володимир Михайлов, наш кореспондент, який працює у Донецьку, і там сьогодні зранку захопили міську раду.